Інвалід першої групи Руслан Пахулюк із Кам'янець-Подільського району занедужав 12 січня. У чоловіка різко підвищилася температура, був виснажливий сухий кашель. Того ж дня родичі доправили хворого до амбулаторії у сусідньому селі. Тамтешній лікар встановила класичний діагноз – ГРВІ, бронхіт. На аналіз крові вона мене не посилає, щоб сказала, що підіть, зробіть аналізи чи що, нічого. Батьки возили Руслана до амбулаторії упродовж 4 діб щоденно. За цей час лікар призначала нові препарати. Окремі з них вводили в амбулаторії внутрішньовенно. Втім, 16 січня стан Руслана так і не покращився. Хоча занепокоєння у лікаря це не викликало. Вона написала, що все йде нормально, все стан зберігається і ніяких занепокоєнь він неї не викликав. Родичі з власної ініціативи вирушили до Кам'янець-Подільської райлікарні. Там чоловіка одразу підключили до апарату штучного дихання у реанімації, а близьким оголосили список ліків загальною вартістю близько 10 тисяч гривень. Він пільговий хворий, жодного медикамента не надали йому безкоштовно. Мати збирала по всіх родичах гроші, там десь близько 20 тисяч пішло тільки за цей тиждень на лікування. Ніхто не надав жодного медикамента йому безкоштовно. Усіх необхідних ліків у аптеках Кам'янця-Подільського купити не змогли, тож родичам довелося їхати у Чернівці. На зворотному шляху ледь встигли дістатися до Хотина, як телефоном їм повідомили жахливу новину. Чоловік дзвонить, дитина померла. Все, я тоді приїжджаю, моя дитина лежить мертва. Зробили вони розтин, я зразу підійшла після, задала запитання, що, в чому причину ви вбачаєте. Він сказав, там махрова пневмонія, більше немає нічого, втрачений час. Наступного дня правоохоронні органи за заявою родичів відкрили кримінальне провадження за статтею 140 Кримінального кодексу – неналежне виконання службових обов'язків. Селекційний матеріал померлого доправили до Хмельницького обласного лабораторного центру Держсанепідслужби. Там того ж дня виявили збудника, що спричинив двобічну пневмонію. Виявлено вірус типу А. Після цього ми, як і всі решта лабораторії, направляємо це в референс-лабораторію міста Києва для підтвердження і визначення його підтипу. Сказати це H1 чи N1 може тільки референс-лабораторія. Ми цього не визначаємо. Втрачений час – ось одна з основних причин смерті від грипу. Це визнають і самі медики. Родичі передусім звинувачують лікарку амбулаторії, яка, за їхніми словами, навіть не запропонувала відвести хворого до стаціонару. А от у департаменті охорони здоров'я інша версія. Тамтешні чиновники кажуть, родичі від госпіталізації відмовилися. А помилка сімейного лікаря у тому, що вона не оформила цієї відмови офіційно. Департаментом охорони здоров'я створена клінико-експертна комісія, де буде вивчено якість надання медичної допомоги та своєчасність медичної допомоги. Але документація зараз забрана слідчим, і ми не можемо витребувати документи, амбулаторну карту історії хвороби. Поки ж лікарка, котру родичі звинувачують у халатності, від роботи не відсторонена. Близьких же найбільше обурюють слова директора департаменту охорони здоров'я. А він каже, що померло 60, а ваш 61. От ця така була відповідь мені надана. Світлана Русіна, Юрій Чорний для інформаційного випуску.